Вітаю! В ефірі спільний телепроєкт АТВ і управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Сумській області. Хроніка надзвичайних ситуацій. Програма про надзвичайні події. Рятувальників, які щодня протистоять небезпекам, поради фахівців та багато іншої корисної інформації з питань пожежної безпеки та безпеки життєдіяльності. Сьогодні у випуску. Смертельний вогонь. Пожежа забрала життя літнього чоловіка. Небезпечні знахідки. Більше 200 разів мешканці Сумщини натрапляли на боєприпаси часів минулих війн. Грибний сезон. Як не стати жертвою тихого полювання. Про це та інше докладніше. На Сумщині вогонь забирає життя. Останній трагічний випадок стався у Конотопському районі. У селі Хижки загорівся приватний житловий будинок. Оскільки будівля була дерев'яна, вогонь дуже швидко охопив дві кімнати та легкозаймистими конструкціями перекинувся на перекриття. На приборкання пожежі залучили рятувальників із райцентру та пожежну команду села Козацьке. Через сильне задимлення працювати довелося в апаратах для захисту органів дихання. У будинку вогнеборці виявили тіло літнього чоловіка господарки оселі. За попередніми висновками фахівців, припустимою причиною загоряння стало необережне поводження з вогнем. Із початку року на Сумщині вогонь забрав життя 41 людини проти 27 за аналогічний період 2017 року. Щоб зупинити страшну статистику, рятувальники закликають громадян проявити відповідальність у дотриманні правил пожежної безпеки та бути максимально обережними у поводженні з вогнем. У Сумах рятувальники приборкали пожежу 9-поверховому житловому будинку. Внаслідок загоряння із людей ніхто не постраждав. Пожежа сталася на проспекті Лушпи у приміщенні кухні в квартирі на 3-му поверсі будинку. Утворилося сильне задимлення. Власники палаючого помешкання та інші жителі самостійно покинули будинок до прибуття рятувальників. До місця події направлялось 10 чоловік особового складу та 3 одиниці спецтехніки Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Використовуючи апарати для захисту органів дихання, вогнеборці потрапили в задимлене помешкання. Завдяки оперативним діям рятувальників пожежу вдалося ліквідувати на початковій стадії, а матеріальні збитки звести до мінімуму. Через суттєве похолодання мешканці Сумщини почали інтенсивно використовувати пічне опалення. Проте не всі завчасно подбали про його безпечний стан, що призвело до збільшення пожеж. У Глухові ввечері загорілася покрівля житлового будинку по вулиці Павлівка. Утеплювачем полум'я швидко поширювалося на значну площу. Приборкуючи пожежу, вогнеборці відвернули небезпеку перекидання вогню на поруч розташовані сарай, гараж та сусідній будинок. За попередніми висновками фахівців, причиною загоряння стало порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення. Рятувальники застерігають, обігріваючи оселю, слідкуйте за станом печей і димоходів. Не забувайте своєчасно очищати їх від сажі. Також печі повинні мати протипожежні розділки від горючих конструкцій, а підлога захищена передтопковим металевим листом. Для розпалювання забороняється використовувати бензин та інші легкозаймисті рідини. Також не можна печі залишати без нагляду або сушити чи складати поблизу них горючі предмети. Пожежа вночі. У Шостці на вулиці 6-ї гвардійської дивізії загорівся «Шевроле Лачетті». Ускладнювала ситуацію загроза вибуху балону газового обладнання легковика. Вогонь охопив моторний відсік та перекинувся на салон авто. Силами двох відділень рятувальники зупинили подальше поширення полум'я та відвернули небезпеку вибуху газового балону, що могло призвести до більш значних наслідків. Використавши 1,5 тонни води, загоряння повністю приборкали. Небезпечні знахідки. У поточному році на Сумщині зафіксовано більше 200 випадків виявлення боєприпасів часів Другої світової війни. Як показує практика, натрапити на них можна будь-де. Тому головне у таких ситуаціях – бути обережними та дотримуватись вимог безпеки. У Яблунівці Сумського району житель села поблизу свого будинка відкопав дві мінометні міни. А на Охтирщині місцеві жителі під час земляних робіт у полі натрапили на великий металевий предмет, який піротехніки Державної служби із надзвичайних ситуацій ідентифікували як фугасну авіабомбу вагою 250 кілограм.
Шановні жителі Сумщини, під час знаходження будь-яких вибухонебезпечних предметів не торкайтеся їх, не чіпайте, а телефонуйте за номером 101 або 102, тому що ці вибухонебезпечні предмети несуть небезпеку вашому життю та здоров'ю. Виявлені мешканцями Сумщини боєприпаси часів Другої світової війни фахівці вилучили і знищили у спеціально відведених для цього місцях. На Сумщині триває грибний сезон. Проте, за словами лікарів, люди ризикують самі стати жертвами так званого тихого полювання, не дотримуючись елементарних вимог безпеки. І головне, у випадку знедуження після вживання грибів треба негайно звертатися за медичною допомогою. Вирушаючи за лісовим делікатесом, треба перш за все ретельно ознайомитися із інформацією про їстівні гриби та відмінності їх від отруйних двійників. Особливо небезпечна бліда поганка, яку нерідко плутають із сироїжками та печерицями. Не кладіть у свій кошик гриби, які ви не знаєте. Не беріть перезрілих грибів, там уже накопилися токсини. Не беріть молодих плодів, тому що ви можете морфологічно не сформований гриб перепутати із блідою поганкою. Це в першу чергу стосується пластинчатих грибів, бо бліда поганка є пластинчатим грибом. У жодному разі не можна збирати гриби на забруднених територіях, поблизу підприємств та упродовж автотрас, оскільки навіть їстівні гриби можуть накопичувати в собі токсичні речовини. Особливої уваги потребує подальша обробка та приготування лісового делікатесу. Відібрані гриби спочатку промивайте, а потім відваріть їх протягом 30 хвилин, тричі зливаючи відвар, а потім уже готуйте. Якщо ви приготували грибні страви, то ви їх повинні зберігати у емальованому посуді, у холодильнику, але теж орієнтуйтеся, що це не більше, чим одну добу. А потім уже ці страви можуть являти собою ризики для харчового отруєння. Якщо ви вирішили придбати гриби, фахівці не рекомендують купувати їх на трасах та на стихійних ринках, а лише у місцях, спеціально відведених для реалізації грибів. Гриби купуйте на продовольчих ринках у відведених спеціально місцях, там, де є лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи. Спеціалісти оглянуть кошик, який пропонується для продажу, і нададуть відповідну довідку про проведення ветеринарно-санітарної експертизи. Лікарі розділяють такі види отруєнь грибами: вживання у їжу грибів, зібраних на забруднених територіях, а також переспілих, отруєння грибами недостатньо кулінарно обробленими та, найнебезпечніше, вживання помилково зібраних отруйних грибів. Перші симптоми отруєння грибами виникають, як правило, через декілька годин після вживання їх в їжу. Але, як я вже казав, якщо це отруєння грибами такими серйозними, як бліда поганка, то перші ознаки можуть, як правило, виникати через 6-8 годин, а можуть і через добу після вживання в їжу цих грибів. Хворих турбують болі в епігастрії, в животі, блювота, пронос. Отруєння такими грибами, як мухомор звичайний, деякі види поганок, і характеризується це отруєннями, розладами нервової діяльності. Це може бути як збудження, так і пригнічення свідомості, яке виникає приблизно через півгодини, годину після вживання цих грибів. Також можуть турбувати хворих болі в епігастрії, слинотеча, бронхорея, задуха. Треба негайно промити шлунок і випити активоване вугілля в розрахунку 1 грам на кілограм ваги тіла або інші сорбенти. Це може бути ентеразгель чи атаксіл у відповідних дозуваннях. Одночасно з сорбентами приймаються проносні засоби, якщо у людини немає самостійно проносу викликаного отруєння. Ну, це може бути, наприклад, сорбіт в дозі також 1 грам на кілограм ваги постраждалого. І головне, навіть якщо після самолікування хворий відчує полегшення, треба обов'язково звернутися за кваліфікованою медичною допомогою. Кілька років тому зволікання у такій ситуації коштувало чоловікові життя. Сім'я з трьох чоловік, це родичі, збирали сироїжки, самостійно готували. І перші симптоми отруєння, ми розцінили це як отруєння саме блідою поганкою, тому що найчастіше плутають саме сироїжку з блідою поганкою.
виникли у них через 6 годин після вживання в їжу грибів. За медичною допомогою ці потерпілі не звертались, лікувалися самостійно, симптоматично вдома. І на другу добу після вживання їжі один з потерпілих, на жаль, помер вдома. Ну, швидка допомога вже решту постраждалих госпіталізувала в наше відділення. І всі троє мали ознаки отруєння, але чомусь за медичною допомогою вони не звернулись. Це мало, на жаль, негативні наслідки. Лікарі наголошують, що навіть їстівні гриби вживати у їжу можуть далеко не всі. Насамперед вони протипоказані дітям, літнім людям, вагітним та людям, які мають захворювання шлунково-кишкового тракту та хронічні захворювання. Необхідно також звертати увагу на індивідуальну чутливість власного організму до грибів. При пожежі телефонуй 101. Будь обережним з вогнем. Здавалось би, це вже для всіх прописні істини. Проте, як показує практика, на жаль, це не так. Люди не дотримуються правил безпеки. А у випадку надзвичайної події навіть забувають телефонні номери екстрених служб. Тому, щоб запобігти біді та навчити громадян основним вимогам безпеки життєдіяльності, рятувальники проводять інформаційно-роз'яснювальну роботу на території області. У Конотопі та Великих Вільмах Сумського району рятувальники нагадали громадянам про дотримання вимог пожежної безпеки. У першу чергу це стосується житлового сектору, де за статистикою трапляється найбільша кількість пожеж. Громадянам роз'яснили правила безпеки при користуванні опалювальними і газовими приладами та роздали тематичні пам'ятки. Фахівці служби порятунку обласного центру Лебедина та Сумського району провели інструктивні наради із соціальними працівниками, на обслуговуванні яких знаходяться самотні особи похилого віку. А отже, і від їх обізнаності залежить безпека літніх людей. Присутні не лише отримали теоретичні знання, а й змогли закріпити їх на практиці, спробувавши ліквідувати умовну пожежу. У навчальних закладах тривають тижні знань безпеки життєдіяльності. У рамках цих заходів рятувальники поспілкувалися про правила безпеки із учнями Сумської класичної гімназії, Центру професійно-технічної освіти та Лебединського педагогічного коледжу. Дітям розповіли, як треба поводитися під час надзвичайних подій, та продемонстрували тематичні відеофільми. А у Конотопі самі школярі завітали до працівників служби порятунку. Вогнеборці ознайомили гостей із спецтехнікою, яка знаходиться на захисті райцентру. Також діти змогли навчитися правилам безпечної поведінки, у тому числі при виявленні вибухонебезпечних предметів. Ознайомитись з історією та сьогоденням рятувальної служби, а також дізнатись про основні вимоги безпеки можуть сумчани та гості обласного центру на базі виставки управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в області. Працює виставка з 9 до 16 години, з понеділка по п'ятницю. Екскурсії безкоштовні. Телефон для довідок 22 50 62. Наразі це все. В ефірі була хроніка надзвичайних ситуацій. Телепроєкт АТВ і управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Сумській області. Дізнавайтесь про останні події на офіційних сторінках управління в інтернеті. Пам'ятайте, відповідальність рятує життя.